Ну, якою є ситуація в ковідному госпіталі в Боголюбах, що неподалік Луцька? Скільки пацієнтів нині там перебуває? І загалом про статистику хворих і про тенденцію розпитаємо у медичного директора з лікувальної роботи ковідного госпіталю Волинської обласної клінічної лікарні Юрія Філіпчука. Він з нами на телефонному зв'язку. Пане Юрію, доброго вечора вам. Доброго вечора. Пане Юрію, ну дійсно маємо сьогодні повідомлення Міністерства охорони здоров'я про те, що Волинь уже із сьогоднішнього дня відповідає помаранчевому рівню епіднебезпеки. Десь певним чином можемо ми робити висновки про те, що епідситуація погіршилася. І, звичайно, це базується на певних статистичних даних і кількості, які ми маємо хворих. Пане Юрію, те, що стосується ковідного госпіталю у Боголюбах, яка нині у вас ситуація із захворілими на ковід? На даний момент у госпіталі знаходиться 41 пацієнт. Розгорнуто у нас на даний момент 4 відділення, 2 відділення інфекційних, 1 відділення реанімаційне і приймальне відділення. Пацієнтів зараз на даний момент є 41, в реанімаційному відділенні 6, у важкому стані. Але тенденція, звичайно, до збільшення кількості пацієнтів є, можна навіть судити по тому, що за вихідні до нас поступило майже в 2 рази менше пацієнтів, ніж тільки за сьогоднішній день. Пане Юрію, те, що стосується кисневозалежних і загалом про кисень, чи вистачає нині кисню, тому що ми пам'ятаємо про те, що були часом проблеми з постачанням кисню, так це було раніше, яка нині ситуація, і те, що застосується важкохворих, тих людей, які знаходяться під ШВЛами, чи багато таких людей нині, які дійсно в важкому стані потрапляють до лікарні? Потрапляють до лікарні пацієнти різні, вони, звичайно, потрапляють не тільки до нашої, до інших ковідних лікарень в області. Кисню, дякувати Богу, у нас перебоїв з киснем не було. І також дякуючи тому ж Богу і людям, партнерам нашим, його і не буде цих перебоїв. Важких пацієнтів у нашій лікарні, я вже казав, 6 лежить в відділенні реанімації і приблизно на даний момент, приблизно десь, більше 10 по відділеннях таких пацієнтів, котрі потребують особливої уваги. Пане Юрію, за вашими спостереженнями, так, от у нас є ще один штам коронавірусу, омікрон з'явився в Україні, і, власне, говорять про те, що він таки швидше поширюється, та не такий він небезпечний, як дуже швидко поширюється, а те, що стосується нині так активності і жорстокості вірусу, коронавірусу, те, що стосується. Чи дійсно зараз вірус береться досить добре за людей, і, ну, власне, в якому стані люди потрапляють, і наскільки він є небезпечний? Ну, новий штам омікрон, я вам на даний момент не можу нічого сказати, тому що це, ну, він набирає тільки обертів, зокрема, у нас в області. От ми вже знаємо, що минуле штам Дельта більше уражав людей, таких більш молодших людей, і динаміка захворювання минулого, ну, Дельта штаму, динаміка була досить швидка. За лічені доби, за добу, за дві могли, ну, рівень, площа ураження могла нарости дуже, дуже швидко і дуже суттєво. Поступають пацієнти різні. Звичайно, що пацієнти, ті, що які госпіталізуються, вони поступають переважно у середньому важкому стані. Але намагаємося справлятися. Дякую вам, пане Юрій. Ну, власне, бажаю вам, аби поменше так таких важкохворих пацієнтів потрапляло до вас, до лікарні. Ну, і, звичайно, дякуємо вам за роботу. Нагадую нашим глядачам, що медичний директор з лікувальної роботи ковідного госпіталю Волинської обласної клінічної лікарні Юрій Філіпчук був з нами на телефонному зв'язку. Так, говорили про те, яка епідемічна ситуація нині в області в контексті, власне, ковідного госпіталю у Боголюбах, тому що знаємо дійсно, що із сьогоднішнього дня Волинь вже потрапила до помаранчевої зони епіднебезпеки, а то є недалеко і від червоної зони.